Вам розкажемо про жуйки, сміття, пластик, батарейки і про те, що шкодить всім – і дорослим, і малим. А проект ми цей створили, бо нас полок всі забили. Гине матінка земля, гинуть люди, ти і я. Бруд, сміття, шкідливий пластик, мий, зітре наш дружний ластик. Буде чистий земля, будем жити ти і я. Робота над проектом була цікавою та клопіткою, але кожен учень отримав від цього задоволення. Кожен клас обрав собі тему до душі та створив власний міні-проект. Учні втілили свої креативні та цікаві ідеї, які сподобалися всім. Перша група – керівник Софія Пугач. Разом із класними керівниками та старшими учнями проводили природоохоронні заходи, які закликали любити, цінувати та берегти природу рідної землі. Діти перейнялися цими сучасними екологічними проблемами та створили міні-проєкти, які представляють на шкільному екофесті. Участь у ньому взяли навіть найменші вихованці нашого Дмитра, діти з дитячого садочку «Сонечко», які разом з батьками зробили гарні речі із пластикових пляшечок, коктейльних трубочок і пластика. Першокласники створили проект «Збережемо квіти першоцвіти». І презентувавши екоказку на дану тему, учні закликали всіх оберігати квіти. Учні 2 та 4 класу запросили нас до фітобару «Бабусина аптека», де разом із казковими героями Мішею та Машею взяли участь в конкурсі на знання лікарських рослин та на закінчення посмакували березовим соком. А восени протягом року діти не лише вивчали корисні властивості лікарських рослин, збирали ягоди, малини, калини, бузини та перетирали їх цукром і вживали взимку як для покращення імунітету. Учні 3 класу дослідили властивості води та представили тетралізоване дійство у вигляді подорож маленької краплинки, в ході якого зробили буки та пам'ятки для односельців, які розташувалися біля річки та в лісі. Друга група, керівник «Гарний Артем», разом з класними керівниками, батьками та учнями організували роботу з формування у учнів негативного ставлення до використання виробів з поліетилену та виробів з пластику. Свідченням того, що робота пройшла успішно, є проекти учнів. П'ятикласники досліджували найгострішу проблему сьогодення – це катастрофічно шкідливий вплив сміття на довкілля. Вони назвали свій проєкт «Мешканці сміттєвого бака» і навчали молодших товаришів, який шкідливий вплив несе сміття на навколишнє середовище та людського здоров'я. А от учні 6 класу дослідили проблеми забруднення навколишнього середовища поліетиленовими пакетами та закликали всіх користуватися паперовими замінниками. Також учні провели цікаве тетралізоване дійство з тими речі з поліетилену, в ході якого показали дієві способи боротьби із поліетиленом та пластиком. І також виготовили гарні речі із поліетиленом. Також вони зняли ролик на цю тему і відправили на конкурс. І хоч призового місця не отримали, зате мають заохочені призи у вигляді бамбукових зубних щіток. А семикласники підготували екопроект на тему «Велика шкода маленьких батарейок» та провели немалу роботу, розмістивши у школі та магазині пункт прийому використаних батарейок, які потім відправлялися у фірму «Ватсонс». Жителі села так перейнялися цією проблемою, що й досі приносять використані батарейки. Обираючи для себе тему екологічного проєкту, учні 8 класу скористалися шаленою популярністю жуйок та дослідили їх утилізацію. Вони провели анкетування серед учнів 5-11 класів і висвітлили дану проблему в мініатюрі одного разу наперед. І навіть створили картину жуйок. Вийшло вражаюче. 10 клас обрали тему
пластиковий посуд у лихо 3-го тисячоліття, адже вважають її не менш актуальною. Вони закликали всіх не викидати пластиковий посуд у незазначених місцях, а користуватися сміттєвими баками. Також виготовили гарні речі із пластику. Після проведеної роботи в учні виросла свідомість того, що середовище потребує дій. Дій, які збережуть, захистять та покращать навколишнє середовище, що дозволить нам жити у чистому середовищі, незабрудненому сміттям та побутовими відходами. Екологічна ситуація в нашому селі теж набула приємних змін, а саме жителі села взяли в користування сміттєві баки, вивіз яких забезпечила сільська рада. Біля річки та лісу стало набагато частіше. Тепер так приємно насолоджуватися чистими краєвидами, які не ховаються під горами пляшок та сміття. Пам'ятаємо, що природа мудра, але жорстоко карає тих, хто її забруднює і знищує. Тож не будьмо байдужими. Захистимо та примножимо природні багатства. Посадимо дерева та квіти. Приберемо сміття в сміттєвий бак. Користуємося скляними пляшками та паперовим посудом. Збережемо чисте довкілля для прийдешніх.